зараз літо, парці багато відвідувачів, і ми маємо їм забезпечити безпечний відпочинок. Ось ми бачимо, що вся берегова зона в людях, того укриття, вона знаходиться отут рядом, 50 метрів. У нас зараз вже три укриття. Звісно ж, як і увесь X-Park, всі вони збудовані за кошти інвестора. Без жодної допомоги держави і без жодної копійки з державного бюджету. Більш того, ні в самому крупному парку Києва-Муромець, ні на Трухановому острові, ні в інших парках і пляжних зонах укриттів для безпеки мешканців і відвідувачів літніх рекреаційних зон ми так і не знайшли. Так що X-Park зараз точно самий безпечний парк під час авіаударів. Третій рік війни, але досі ми не отримали ні рекомендацій, як створювати укриття, ні стандартів, ні дозвілів, і навіть як їх розставляти, і то у нас немає цих вимог. Того ми створили його на свій хлопський розум. Взяли зразки, які ми бачили в Харкові, в Дніпропетровську, зробили гідроізоляцію, армований бетон, двері, оболування, щоб розліт осколків не попадав. І створили таку захисну зону. Ми бачимо посадочні місця. Зробили тут електрику, провели інтернет, зробили резервне питання, таке дозвілля. І для нарад зробили такий столик. 25 людей сюди поміщається, можна складати. А також поранені, які тут знаходяться, вони теж мають зони для захисту. Рашисти атакують наші електромережі, нашу енергосистему і хочуть, щоб в Україні не було нормального життя у мешканців, щоб не було змагань, того, що держава не відносить спортивні об'єкти до критичної інфраструктури. Але навіть на канатках це дуже небезпечно, коли вимикається живлення. Того нам на допомогу прийшов фонд «Вільне покоління» «Regeneration». І ми отримали дуже потужний електрогенератор, який дозволяє проводити чемпіонати України, тренувальний процес на кільці, на двох лінійних канатках. Того запрошуємо усіх вейкбордистів. Ми тренуємося, ми готуємося до чемпіонату світу в Австралії, не глядячи ні на що. Взагалі, разом в парці встановлено три укриття поруч зі спортивними зонами, прибережними смугами, парковими зонами. Це перше укриття, яке було встановлено ще в прошлому році, і два укриття, які ми встановили у цьому році. Все працює, вони відкриті, підготовлена зона. Ми бачимо кушетки, тут ховаються діти під час тривоги. Бачимо, що підзарядки і аптечка. Все для того, щоб перечекати повітряну тривогу. Відвідувачі парку мають себе відчувати захищеними. Рекреаційні зони спортивні мають бути захищені для того, щоб мешканці та відвідувачі відчували себе комфортно, а спортсмени могли тренуватися. Особливі вимоги до спортивних локацій чи під час змагань для того, щоб можна було забезпечити безпеку не тільки спортсменам, а ще й відвідувачам. Бо
наявність укриттів стає навіть самою необхідною для того, щоб проводити змагання і чемпіонати України. Третє укриття ми розташували поблизу дитячих зон, ну і літніх дитячих таборів. Вона розташована прямо у центрі спортивних локацій і теж має повну інфраструктуру для захисту. Особливо важливі норми для рекреаційних зон та прибережних смуг. Рекреаційні зони біля води не обладнані ні укриттями, ні бомбосховищами. Того це на літо влада має зробити пріоритетним. Але, як ми бачимо, нічого не зроблено. Того робимо на свій розум, щоб забезпечити безпеку відвідувачів. Ми переможемо. Слава ЗСУ, слава Україні!